Дякуємо, дякуємо за те, що вже присіли до нас дівчата, які будуть сьогодні нам розповідати про цікаве, що буде відбуватися у нашому місті вже завтра. А завтра Палац культури «Титан» розкриє свої двері для того, аби прийняти вас, шановні телеглядачі і мешканці міста Запоріжжя, аби вам показати, що Палац культури «Титан» розвивається і може розвивати вас та ваших дітей. Отож, я представлю наших гостей задля того, щоб у всіх було розуміння, хто до нас сьогодні прийшов і хто завітав. Це Ганна Федосенко, завідувачка відділом дозвілля ДК «Титан», та Анастасія Макуха, режисер. Ви можете, доброго ранку, ви можете відчувати себе як вдома, адже дивіться, от позаду світлина вашого палацу культури, ви прям як вдома. Рідненький. Це знімалося з парковки, так що уявіть, що ми у когось в машині просто розмовляємо. Або просто на природі. Давайте почнемо не з того, що буде завтра, а з того, що вже було, і Палац культури «Титан» розвивається, і дуже багато секцій є, де можна займатися, так? Да, звичайно. Для тих, хто не знає, я розкажу, що у нас у палаці працює 25 творчих формувань. З них це 19 творчих колективів і 6 любительських об'єднань. І 7 з них мають народні звання, народні або зразкові. Це дуже-дуже круто, щоб ви розуміли, тому що це дійсно професійні колективи. Якщо ви віддаєте дитину, наприклад, до циркової студії, ви знаєте, що це буде потім справжній артист, підготовлений, якого можна забрати, до цирку дюсолей буває. Я, дуже класно. Я це таке розумію, адже я сам можу передати вам привіт від Палацу культури «Автозас», і я 10 років тому почав там займатися. Я, цирку? Я так виглядаю. Ні, я не про цирк, я про зразковий та народний театр. У нас був народний театр «Автозас», можливо, ви чули. Слухайте, я чула. Такий, і ось ми там були, так, ми вон з Вітєю взагалі народні артисти ранку з ТВ5, якщо так. Приємно познайомитися. А також танцівники. Танцівники, спортсмени. Мене, ще там і балакуни, і ще немає. З приводу того, яка зараз я сформую правильно, який вік повинен бути у людей, яка приходить людина до вас? Від 3 до 100 років. Це я нещодавно побачила на одній з наших афіш одного колективу хореографічного. Дійсно, у нас працює школа танців єдина у Запорізькій області і єдина для людей похилого віку. Якщо вам 60, 80, якщо ви хочете танцювати, ви приходите до нас і танцюєте, знайомитесь, виступаєте. І навіть у нас є такі випадки, що навіть одружуються люди у нашій школі танців. Тобто у нас вік не обмежений. Якщо вам 3 рочки, ви приходите до хореографічної студії «Діверсіте». Вас бере до себе Тетяна Федірівна і робить з вас танцюриста, артиста. А щодо колективів, які прославляють Палац культури «Титан», є такі, які перемагали на міжнародних фестивалях, такі, які прославилися, а можливо, навіть ті люди, які займалися в Палаці культури «Титан», вони вже є зірками міжнародного або українського масштабу? Дякую, класне питання. Дійсно, самого свіженького. У серпні приїхав з Сорочинського ярмарку наш колектив, чоловічий, вокальний. Це наші козаки, які виходять на сцену. Ось і всі... вони, мабуть, так? Да, це колектив «Бунчук». Вони виходять і всі падають у захваті. І жінки, і... тому що це дійсно, от, коли вони виступають, це справжня історія жива. Вони співають козацьких пісень, у них є козубас, вони дуже харизматичні, статні, такі дуже-дуже кльові. А ще є хтось, можливо? Чи вони поки що одні? Перед цією світлиною була ще одна, і там був такий більш жіночий колектив. А, це мабуть, наш заслужений хор «Калина». Це теж наша перлина. Саме цього року вони святкують 60-річний ювілей. Готуємо отаке не концерт. Дивіться, як Анастасія трохи почала засинати. Вона така слухає, така, ой, я ж це чула і вчора, і позавчора. Вона буде готувати їхній сценарій, тому вона ж така. Тобто ви є режисером-постановником завтрашнього дня відкритих дверей? Завтрашнього – це я. А ось це «Калина» – це вже… А, «Калина»! Ось це ви. Тобто ви співаєте? Ні, к сожалению, вона напише сценарій і зробить таке свято. Режисер-постановник саме того концерту, який буде. Який буде писати іменно ось це мероприятие, 60 років. Ну і ми очікуємо на справжню феєрію. «Калину» в лучшому так, відео. Ще раз, ви представляєте «Калину»? Да, ні. Я режисер. Вона режисер. Ви режисер. Я вже заплутався. Тобто ви, а завтрашній захід ви готуєте? Я готую, так. Да. Тому розумію. Я так багато говорю. Давайте. Ось ще один колектив. Це «Чумацький шлях», ще одна наша
я не побоюсь цього слова, перлина. Перлина. Перлина, ми читаємо думку. Переходимо до завтрашнього заходу. Завтра з якої години і по яку, і що там буде? Ось ви ж режисер, постановник, бачите, тепер давайте я фонтаную у вас буде. Словами. 14.00, 23 вересня. Якщо, сподіваюся, погода нам не завадить, це буде захід просто неба. Справа в тому, що да, день відкритих дверей проводимо лише вдруге. Тому це дуже для нас важливо, і ми чекаємо мешканців Вознесенівського району, а також взагалі всього міста. Ми будемо раді бачити вас, ваших діточок, адже будуть виступати всі дитячі колективи, всі хореографічні, всі вокальні. Ну, тобто це рідкісна така можливість побачити всіх одразу, отак от. Ну і вхід вільний. Вхід вільний, абсолютно. Тому воно так і є. Якщо ми, ну, припустимо, що я прийшов зі своєю сім'єю, можу я одразу віддати свою дитину, завтра підійти, сказати, там, Олена Сергіївна, можна я до вас віддам свою дитину, вона записала, звичайно, так? Звичайно, звичайно. Наші чудові педагоги, вони будуть просто з розпростертими обіймами. Завтра вже можна буде щось домовитися, спробувати дитині зробити, або спробувати можна типу буде. Майстер-класи. У нас є майстер-класи, будуть у фоє. У нас є гурток декоративний, і де наша чудова педагог Наталя Гугунська, вона запросить всіх діточок зробити святкову листівку. Можна буде зробити щось своїми руками і принести додому. Ну і потім ми всіх чекаємо і до неї в гурток, і співати, і танцювати, і до цирка. Ну, давайте, дівчата, давайте ще раз запросимо всіх мешканців Запоріжжя, а також наших телеглядачів, хто нас дивиться, до завтрашнього заходу. 14.00. Давайте ви. 14.00. Майданчик перед Палацом культури «Титан». Просто небо. Чекають на вас юні артисти. І, ну, всі-всі артисти «Титану» дуже будуть раді вас бачити. І ми з Анастасією також. Буде свято дуже велике, яскраве, позитивне. Такого ви ще не бачили. Мало хто знає, де знаходиться Палац культури «Титан». Адже та не кажіть, так, всі коли... знають. Зупинка транспорту. Давай, потім трохи пішки. Розкажемо. Давай розкажемо. Виходите на зупинці Гагаріна, потім йдете до... В бік телебачення Запоріжжя. МВС та прокуратури. На прокуратурі спускаєтеся донизу і одразу наліво. Тобто дуже поряд по вулиці. Ну, 5 хвилин, будь ласка. Ще є варіант. Виходите на 5-й міській лікарні і повертаєтесь туди також до МВС. Під міста. 5 хвилин туди, 5 хвилин туди. Хто хоче, той знайде. Так, хто шукає, той завжди знайде. Дякуємо вам, дівчата, гарного вам завтра заходу. І я дивився прогноз погоди, і дійсно завтра не буде дощу. Отже, завтра. Та я вам чесно кажу, завтра буде все добре. Дивіться прогноз погоди на ТВ5. Катерина Мусієнко. Катерина Мусієнко, чула? Давай на завтра, щоб все було гарно у нас. А ми продовжуємо наш ефір, і вже наразі ми готові показати вам випуск гороскопу. Дівчата, також для вас буде цікаво, що сьогодні треба робити, а чого слід остерігатися. Подивимося. Гороскоп.